Okay, yeah. So, начинаем тогда, начинаем с my body и сразу же начинаем с карты. Дивіться, отак виглядає карта. І вже зараз ну, спробуємо на вас глянути на карту, глянути на підручники і вирішити, що з цього є більш складним і що з цього є менш складним. Да? Дивіться, який наш перший етап? Ян, це питання до вас. Mind the trap. Що тут про mind the trap? Я тоді заслушала з вашим перекладом у ваших відповідях. Да? Mind the trap мається на увазі. Подумати. Коли ми розуміємо, що у нас... Ну, це якби дослівно мозок в пастці, так? Ні-ні-ні, тобто ми повинні... дослівно mind the trap – це улови, ну, якби, пам'ятай, що щось буде тут, ну, десь буде пастка, да? Тобто пастка буде, ми маємо на увазі... Я взяла це з цих тренінгів лічностного росту, от, і mind the trap – це мається на увазі, ти завжди, коли оглядаєш свій шлях, ти бачиш, що щось ти зробиш легко, а щось ти зробиш з великим... Ну, складніше, так? Так, тобі треба буде над цим попрацювати. І от буквально mind the trap мається на увазі, коли ми оглядаємо всю тему, ми бачимо, що щось у нас піде дуже легко, а щось буде нашим трепом. І причому цей треп, він буде виключно тільки ну, в певній групі. От якась група це візьме легко, а в якійсь групі це ну, не піде абсолютно. Так? От, і якщо ми дивимося зараз на цю карту, яка, в принципі, і показує нам все, що буде у нас в темі. От у нас будуть частини тіла, так? Потім у нас буде однина множина, і тут буде this is, this are. Да? Потім ми будемо бачити, що у нас є порівняння, якого воно розміру, так? Тут уже буде can, ми бачили, що can у нас було, так? Далі у нас будуть shapes, далі у нас будуть colors, трошечки, не дуже багато opposites, які підходять до body parts, і велика кількість verbs. Що з цього може бути треба? Яланта, це і до вас, Наташа, і до вас питання, от що з цього... Ну, що з цього для дітей може бути важче, ніж інше? Важче, мені здається, на мій, що це однина множина, от ці різниці. Коли вони вже, в мене вже розуміють, да, вони вже знайшли цю різницю. Да, коли S в кінці є, то це множина. Да, тоді ми говоримо, там у нас було they are. It is і they are. Да. А ось тут у нас з'являються слова, які незвичним чином утворюють множину, да, такі як feet. Ось це може, от як на мене, от я зараз дивлюся, бо, ну, shapes, я хочу сказати... Дивіться, наступне питання. Чи, чи якщо от ми зараз їм будемо пояснювати про feet і про teeth, це якось на них, ну, щось їм дасть взагалі, чи нічого? Ні, ніякого пояснення. Ми не будемо взагалі, пояснювати. Ні. Ми не будемо просто запитимо слово. Да. Ми скажемо, хто молодець запам'ятав, хто не молодець і не може запам'ятати. Пізніше запам'ятає. Так, і він просто пройде, якби він просто пальчиком проведе отут, і він побачить, що якщо дві ноги – це legs, а якщо попа одна, то це butt. Да? Ну, це, звісно, ви ще про попу там побачите, але без бат ніяк не виходить. От. Може, left, right? Так, от, є. Так, це, в принципі, ну, от body pass ми почали вчити, там гарне таке відео, учим. Ну, ми ж їх одні не учимо. Що ми робимо далі? Щось цього треба вчити довше, ніж щось інше. І що можливо не вивчиться? Ну, це знову таки, як на мій погляд. Угу. Ну, так. Нове для них це не right нове і left right. Ну, left right це не нове, але ну, вони ще можуть плутатися, де left, де right. Я, чесно кажучи, досі не вивчила, да? Ну, я маю на увазі, якщо сказати наліво-направо, то це буде дуже важко, да? Дивіться,
От, в принципі, зараз ми дивимося на книжку, і зараз ми зрозуміємо, що коли ви йдете з книжкою, ну, коли ви йдете по книжці, то велика частина буде присвячена саме body parts. Да? Ми побачимо, які вони довгі, великі. Отут от буде ця частинка пов'язана з шейпом. Да? Далі множина. Знову ж таки, просто прописуємо. Не паримося, прописуємо. І після цього this is, this are відпрацьовуємо. Да? Далі оцей велике відео, воно прекрасне. Його можна дивитися 150 разів, прописувати, робити з ним копії. Ну, що хочеш, це прекрасне відео, скидати їм. І знову ж таки прописати сюди. Так? І сказати, і порівняти, що там з нього big, medium і small. От. А от уже традиційно opposites і body movements, які, здавалося б, ну, ідуть логічно після того, треба зрозуміти, що швидше всього їх треба брати потрошку до того, як дійде до цих сторінок. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що в книжці кожний цей розворот – це більше як референс-бук. Тому тут швидше всього, ну, з opposites нам багато не знадобиться. Ці opposites, вони, в принципі, ну, як то, знаєте, було відео, давайте проспіваємо, так? От. Тобто opposites можуть бути складнішими для них трошки. І, звичайно, body movements. Хоча, в принципі, там багато було дуже, ну, дуже вже було багато body movements, пов'язаних з animals. Але тут вони вже, ну, трошечки новіші, ці body movements. Тут вже буде і clap, і touch, і ride, і stomp, і jump. І це все пов'язано з тим, що роками потім ми повертаємося, в принципі, до одніх і тих самих body movements. Бачите, тут трошки і speaking буде дивний про частинку тіла. Ми будемо казати, це мої, ну, у нас діти прям роблять презентації там, це мої очі. Мої очі такі, да? Мої очі такого-то кольору, вони такого-то розміру, вони праве і ліве, і очі можуть бачити, очі не можуть, наприклад, читати, ну, наприклад, цим думати, да? Або говорити. Це трошечки дивний такий спікінг, насправді він має великий сенс, тому що з року в рік ми повторюємо ці verbs, і потім уже, от коли у нас там на четвертому левелі починаються body problems, то body problems, вони якраз базуються на verbs, на цих дієсловах. І ідея яка? Дитинка потім скаже, у мене I have, наприклад, там, я знаю, будь-яку боль, там, або pain in my chest, або ще щось. Каже, біль, да? Ілі my ears hurt, I have earache, so I can't hear. Тобто от завжди нам не вистачає дієслів, як нам і не вистачає, в принципі, прикметників ніколи. От, тому ці карти для дітей, не дивлячись на те, що для першого левелу вони, ну, досить можуть видатись складними, насправді треп тут тільки отут. Ну, треп тут тільки в цьому великій кількості verbs. І потім ці дієслова, вони ніколи у нас не будуть, ну, дуже добре відпрацьовані. От їх треба бачити, ці дієслова, просто як те, що буде вчитися роками. Потім вони зустрінуться, більшість із цих слів – це будуть неправильні дієслова, правда? От якщо ми на них подивимося, ми вже бачимо, що це буде і see, і hear, і read, і sing, eat. Ну, тобто більшість із слів, то, що ми робимо з нашим тілом, вони є irregular verbs. От, і тому, якби, ну, це не зразу прийшов до нас цей підхід, але всі ці дієслова ми беремо зразу. І якщо у нас є треп, якщо от ми зразу зрозуміли, що це наш треп, що ми з ним тоді будемо робити? Відпрацьовувати спочатку і на кожному уроці почати. Абсолютно, теж, да, абсолютно. Тобто моя порада починати це відпрацьовувати раніше. Велика кількість вправ, які не дуже якби такі, що ти їх підряд не зробиш. Навіть оці opposites right leg, left leg, one hand, two hands, in, out, потім, ну, тобто ці всі вправи, вони згруповані нелогічно, вони просто згруповані із-за того, що
їм добре тут разом. От, але вони, ну, дітям важко зробити зразу ці рухи в один день і важко вивчити це все. А потім воно, так, звичайно, що потім воно складається. Я можу, I can clap with my hands, yeah? I can shake my hands, I can або can't щось. І далі ви побачите, що знову ж таки ми повертаємося до animals, і там уже йде I can walk like a camel, I can run like a lion, I can fly like a bird, або I can't. Yeah? От звідси. Ну і от, в принципі, потім ми ще раз побачимо ці verbs уже в самому кінці, коли у нас буде природа і щось з цим пов'язане. От. Отакий коротко гайд по my body. Кажіть, якщо ви маєте питання. Не маєте. Да? Ну, потім покажете. То ви побачите там, ви побачите, що там буде з my body, там будуть і такі картки, які можна заповнювати. Ну і от реально до третього левела у нас немає опису appearance. Тобто, ну, ніхто не описує людину. Людина більше описується, він високий, він маленький, ну, без частин тіла. А от перший, другий левел – це все просто опис частини тіла. Чому? Ну, тому що це прикольно і тому що це фактично дозволяє от всі, які у нас є. Знову ж, ви бачите, що вони повторюють shapes. Ну, про colors я вже мовчу, тут воно і так непогано йде. Да? Знову ж, вони повторюють ці adjectives. Ну, і таким чином ця тема, ну, вона у них закарбується. Ну, і в принципі, якби потім вона дуже-дуже, от якби через роки, вона повторюється весь час. Так.